Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо малювати листівочку. Для цього нам знадобиться листочок. Я відрізала за 5-го формату половинку, і на ньому ми будемо саме малювати. Далі нам знадобиться простий олівець. Можна взяти будь-який. Я візьму звичайний, можна взяти і механічний. Далі можна взяти клячку, а також, якщо у вас немає клячки, ви можете взяти якийсь інший матеріал. Я виберу клячку ось таку. Можна взяти ще й гумку. Потім треба взяти обов'язково лінер та лайнер. Я візьму 0,2. Ось такий мікрон. Кісточки я буду використовувати п'ятірочку, або давайте навіть п'ятірочку. Щоб нам було простіше, я буду використовувати четвірочку. Я вам її зараз не зможу показати, покажу вам пізніше. А давайте почнемо перший етап. Перший етап це у нас буде, ми будемо налаштовувати, зараз ось так світло вам зроблю, щоб вам було краще видно. Ми будемо на першому етапі малювати. Ми беремо простий олівчик. Розмічаємо центр. І в мене є така листівочка, з якою будемо перемальовуватись. Ну, брати ідею, верніше. Ми бачимо, що наша зірочка знаходиться в центрі. І ми самі також так намічаємо. Центр шукаємо і його проводимо. Все, я центр провела. Тепер ми бачимо, що нам треба розмістити, до нас буде верх. Верх можна зробити ось тут приблизно. Ну, вниз ви зрозуміли, що тут будуть рукавички йти. Тепер можна розмістити, де в нас буде йти сама ялинка. Ялинка, яку я прорахувала, то в нас вона буде... Ми поділимо на навпіл зараз наш листочок, щоб знати. Точно вже. Ось тут, так. Да. Просто ми зараз компонуємо, тобто знаходимо розмір наших деталей, щоб знати, щоб вона нас не припиралась до верху. Це також можна звести. Тепер малюємо саму зірочку. Зірочку, як ми її малюємо? Ми малюємо ось таку лінію, ось таку лінію. Просто повторюйте, малюємо ось таку зірочку за чотирма кутами. Зірочку з чотирма кутами. Тепер беремо ось тут. Намічаємо. Ось така зірочка. Тут буде ще сяєння, але ми його додамо пізніше. Ми з вами розмітили до цієї лінії, приблизно до цієї, в мене буде йти сама ялинка. А потім вже буде йти оця чашечка. Чашечка по висоті у нас трохи менша, ну така десь приблизно як ялинка. Намічаємо форму ялинки. Це просто трикутник, просто ось таким трикутничком намічаємо. Це просто знаходимо композиційні форми. Форми, щоб знати, і було приблизно однаково. Ви можете зробити трохи по-іншому, якщо у вас є бажання. Оцей відрізок ми ділимо ще навпіл, трохи вище піднімаємо. Можна перевіряти одразу, але я взяла трохи вище, підняла, щоб було краще нам. І намічаємо, що тут у нас буде починатися горщик. Ось тут трохи вище, навіть від цього відрізка. Горщик у нас буде йти. Горщик трохи вужчий, ніж наша ялинка. Тут малюємо еліпс. Тут у нас наша чашечка вона йде. Навіть я зроблю, мабуть, трохи вужче і нижче. Опущу його.
Ось так. Малюємо ручку. Ручка малюється не дуже складно, але треба потрудитися, щоб вона вийшла гарно у нас. Руки і пальці. Руки у нас будуть йти. Можемо так намітити, але я зараз знайду трохи точніше форми, щоб точніше знати, скільки нам треба тут відрізок. Я далі знаходжу форму, щоб точніше знати рукавичка. Я тут трохи відступила, щоб вони прям один до одного не дуже були впротих. І роблю палець. Палець у нас буде великий виступати. Це я одразу. Намічаємо руку. І великий палець. Тут буде тінь, і узорики ми намітимо трохи пізніше. Палець намічаємо великий. Все, ми з вами намітили всі елементи майже. Малюємо бантики тут у нас. І я лунку ось такими трикутничками. Якщо будете повторювати по формі за мною, у вас буде все виходити. От така ялинка. Беремо, отут малюємо ще бантики, але я вже тут знизу не буду намічати, просто намічу отак бантиками. Тут малюємо ось такі лінії, тут у нас будуть вуглики. Можна і кружечками намітити вуглики. Наші кружечки маленькі. І узори на нашому глечику, мішочку можна намітити одразу. Просто тут можна кружечки зробити, наче горошок. Ви можете робити другі, а я не повторюю за малюнком. Тут хвильки наші якісь. І ось такі квадратики, кружечки. Отут просто можна трикутничками пройтися. І ось тут кружечок, трикутник. Отак вийшло у нас. Тепер по нашим рукавичкам я проходжу таким самим узорчиком, щоб було красивіше у нас. Те саме роблю з іншим. І ось тут так само роблю. Готово. Стираємо
Робимо світліше, вірніше. Світліше робимо і будемо обводити зараз. Обводимо. Просто будемо, можна, до речі, спочатку ввести бантики, а потім уже вводити ялинку, щоб нам вони не заважали. Тут одразу малюю гірлянду, тут також є. Кружечками намічаю. Тут ми вже майже ввели. Можна будити не так обережно, як я показую вам. Можете трохи швидше ввести, тому що так, якщо будете ввести, як я, то ви дуже довго це будете робити. Тут кружечки можна намітити маленькі, це ми потім вже з вами фарбами промалюємо. Малюємо тепер горщик. Тут знизу я вам не показала, але тут у нас еліпс маленький. То ми не робимо його точної форми. Рукавички намічаємо. Тут шов можна не дуже промальовувати, тому що його майже не видно. Все ми з вами ввели. Як ви бачите, ми нічого нового не додавали. Ось така в нас листочка вийшла. Залишилось лише розфарбувати. Розфарбовувати нам ми будемо акварелью. Для цього нам треба буде набрати водичку, взяти палітру. І все. Ну і фарби, звичайно ж.